економіка є надійною підтримкою у захисті суверенітету та цілісності нашої держави. Тож, щоб нині допомогти підприємцям та тим, хто хоче відкрити власну справу, держава разом з міжнародними інституціями розробила ряд інструментів допомоги. Із актуальними на сьогодні можливостями для бізнесу смілянських підприємців та ініціативних тимчасових гостей нашого міста ознайомили на презентації грантових можливостей для бізнесу. Організували захід управління економічного розвитку міста та радник міського голови Сміли. Як свідчить практика з інших країн, так ми самі проходили навчання, нам розповідали, на прикладі Югославії. Після того, як закінчилася війна, Європейський Союз багато коштів вкладав в ці країни, зокрема Боснія і Герцеговина, для прикладу. Відбудовували школи, садочки, дороги, різні спортивні заклади, але якось сам місцевий бізнес лишився осторонь. І ніби інфраструктура була відбудована, а бізнес не був активним. І тому країна не рухалася вперед. Звідси були зроблені висновки. І для того, щоб країна почала рухатися вперед після війни, зараз є багато можливостей і звертають увагу саме на розвиток бізнесу. Ми знаємо, представники підприємців, люди самодостатні, незалежні, прагнуть до розвитку, забезпечують і свою родину, і дають робочі місця і іншим. Тому ми вирішили провести таку зустріч, розказати про грантові можливості саме для бізнесу. Про грантову діяльність Юлія Ткаченко знає не лише з теорії, а з практики. Адже сама не раз писала гранти та отримувала фінансування для реалізації проєктів. Тож наразі вона як радник міського голови Сміли з питань проєктної діяльності ділиться своїм досвідом і знаннями із бажаючими відкрити для себе такі можливості для підтримки власної справи. Одна із основних моїх задач – це допомогти підприємцям залучити грантові кошти. Починаючи від написання грантів до супроводження, до підтримки, наскільки це можливо в моїх силах. Я маю певний досвід, скажімо так, 20-річний досвід при участі написання грантів, участі в різних грантових програмах, як державних, так і від міжнародних донорів. Тому сподіваюся, що моя роль в цьому процесі буде дуже корисна. Починаючи вже з третього місяця повномасштабного вторгнення, бізнес потихеньку активізувався і на сьогоднішній момент демонструє доволі такі непогані показники економічного зростання. Це, безумовно, великий плюс, це свідчить про те, що нашої економіки буде і наша економіка буде сильна і буде підтримувати, власне, наше ЗСУ на шляху до перемоги. Презентувала Юлія Ткаченко і можливості, які відкривають грантові програми проєкту «Є робота». Власна справа. Є два напрями в цій власній справі. І, власне, перше – це якщо ви фізична особа-підприємець і якщо ви залучаєте мінімум одну особу. В такому випадку грант буде 150 тисяч. Якщо у вас два і більше наймених працівника, то до 250 тисяч. Тобто це максимальна сума гранту, в рамках цього гранту, акцентую вам, в рамках цього гранту. Ніхто не заважає вам приймати участь в кількох грантах одночасно, власне, залучати допомогу від різних донорів чи грантодавців. Як правило, донори дивляться на те, якщо говорить про міжнародний, який попередній досвід. Якщо уже собі в підприємницькій діяльності залучав допомогу гранти, значить він вже є надійний, тобто він вже виконав умови попереднього грантодавця і йому можна довіряти. Це ключова умова в отриманні грантів на перспективу. Звісно, більший акцент раніше був зроблений на суб'єктів соціального підприємництва. На сьогоднішній момент дуже багато грантів, які дають всім, тобто незалежності від напряму і виду діяльності. Наразі вже велика кількість українців подали свої заявки на участь в грантовій програмі проєкту «Є робота». Тож смілянам пропонують приєднатися до цих ініціативних і сміливих людей. Всі необхідні консультації та підтримку готові надавати місцеві фахівці та представники служби організацій, що є партнерами проєкту «Є робота». Це, зокрема, і Центр зайнятості, і Ощадбанк. Ощадбанк є партнером, і ці кошти відкриваються об звичайний рахунок. І відкривається рахунок саме для цих коштів. У нас тарифи дуже конкурентні, вони в багатьох напрямках набагато дешевші, ніж в інших банках. І все прозоро, немає ніяких прихованих комісій і так далі. Складність, на мою думку, в тому, що люди не пробують. Не пробують, не починають. Якщо у вас є якась ідея, то потрібно пробувати і
Ощадний банк допомагає в тому, що якщо ви все-таки отримали цей грант, то ви можете потім взяти кредит. І якщо ви з якимись стикаєтесь складнощами, що ви бачите, що щось у вас не вистачає, ми надаємо кредити на поповнення обігових коштів. Є підприємці, які дійсно закрилися з початку війни, є, які навпаки розширюються. Вони знаходять, так, війна так складно, але знаходять вихід. У нас також є представник, яка сама перша написала бізнес-план, виграла молода дівчина. І просто потрібно далі не покидати, не покладати рук, і у вас все вийде. Я, мабуть, в першу хвилю писала свій бізнес-план і подавала заявку десь 7 липня. І отримала вже кошти, ну, скажімо так, в останні числа вересня. Я брала участь у розгляді на мікрогрант на розвиток власної справи. Тобто, взагалі, хто я така? У мене ФОПС 16-го року, і в місті Харкові я проживала, і там займалася справою виробництво виробів з натуральної шкіри. Це був і взуття було, і рюкзаки, сумки, тобто це все, що можна було робити зі шкіри, і так реалізували ми це все через інтернет. В принципі, все було добре до початку війни. Все було покинуто там, і потім вже десь в середині літа ми перевезли сюди обладнання частково. Я захотіла розширитися, і розширитися не просто, а почати спочатку. Тобто додати той напрямок, який я зараз можу тут розвивати. Тут було прийнято рішення пробувати написати таку бізнес-ідею, яка полягає в тому, щоб на одязі робити вишивку. Тобто те, що ви на мені бачите, це мені потрібно було купити обладнання для того, щоб робити вишивку на готовому одязі або найняти спеціаліста, який мені буде вишивати, який буде робити дизайн цього одягу і відшивати десь на аутсорс. Тобто ці двоє працівників, які мені потрібно залучити на протязі півроку, це будуть ці люди, які саме будуть працювати на моєму обладнанні. Крім Євгенії, і Юлія Ткаченко теж написала бізнес-план та захистила його в проєкті «Є робота». Всім присутнім на зустрічі вона надала свої рекомендації, як не боятися залучати грантові кошти. Кого ще цікавить цей процес та нюанси написання грантів, кажуть, готові допомагати. Але ще існує дуже багато інших грантів, це не використані наші можливості, міжнародних донорів. Там суми і інші. Просто зараз, враховуючи те, що у нас є така програма, і вона вже 12 грудня завершиться, тим, кому зараз потрібні ці кошти, да, і вони можуть їх залучити, ми пропонуємо, всі пропонують свою допомогу в плані того, щоб ми максимально більше залучили цих коштів.